Як потука нічка темна, у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Він у вишиванці, шароварах та з оселедцем. Голос цього чоловіка вже понад 10 років – частина легендарної атмосфери Ялтинської набережної. Попри анексію, не боїться і співає українською. Надо заспілись чоловіка, щоб благодарити. Спасибо. За вашу службу. Здесь это очень рискованное дело. Я сама українка, я очень люблю Україну. І для мене це просто глоток воздуха. Ну, спасибо йому. Хтось дивується, аж стовпиніє. Хтось посміхається. З ним фотографуються, знімають відео, йому підспівують. Ой, на горі та жінки вернуть, а попід гору разом з долиною козаки йдуть. Побачивши камеру, дехто прикриває обличчя, але все одно підходить. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко. Хоча і не всім подобається український репертуар Михайла. Я вже став хворий, я вже здався трохи, патріотичні вже не співаю. Тепер вони вже сумні співаєш, це погано. Ніби я для них співаю. Тут є українці для них, але вони вважають, що це треба співати весело. Веселити людей. Їм погано, а треба веселити. Показувати, що імперія добре все тут. В Криму дід Михайло живе понад 40 років, а народився в селі на Вінниччині. З дитинства мав слабкі бронхи, тому лікарі порадили йому переїхати до Криму. Показує, де живе – в сарайчику на околиці Ялти. Так прямо жарко там. Не закриваю я. Закриваюся я, тому що отак прокриваю трошки, тому що пацюки залазять. 6 років тому Михайло купив тут гараж. Хотів зробити з нього будинок, але досі не закінчив. Бачите, це тут були стіни, це дах весь повністю вже був поставлений, тільки ще не обмурований. Дах з будівлі знесло вітром, поставити назад немає сил. Бо вже кілька років дід Михайло хворіє на лімфолейкоз, різновид раку. Він вражає здебільшого літніх чоловіків. Показуючи свою домівку, Михайло згадує, як на нього тут напав сусід за український патріотизм і українську мову. Штовхали там, так умовно кажете, виштовхували, але це не таке страшне, як навколо. В маршрутці, вдома, оце цей сусід на мене, Саша Трушин, нападав весь час і навіть побив трохи так, бив, і за чуба вирвав половину чуба. Це тоді, коли вже такий був хворий, що єле ходив, це позавторік, по-моєму. Я вже не міг нічого, ні сопротивлятися, нічого. Професійної музичної освіти немає, самоучка. Каже, ходив до знаменитого водоспаду у Чансу. Тренувався там, доки з крику не вийшов спів. У Криму навчився навіть грати на бандурі. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, на хвилиночку вгай. Жага до інструменту була така, що не завадила й побутова травма. У Михайла немає фаланг кількох пальців. І над панами я пан. Самотужки навчився малювати. Зараз це просто хобі. Ось портрет Шевченка його руки. Я намалював, мені сказали, що дуже суровий зразу. Але мені так подобається більше, краще він похожий на то, але все одно не з такими якимось круглими, сальними там такими обличчями. Я не вірю, що він такий був. Через різні політичні погляди дід Михайло не спілкується зі своїми дітьми. Зв'язок тримає лише зі старшим сином. А ці такі проросійські, вони в комуністичній школі вчилися. Молодший син і донька ще молодша. І вони так і налаштовані, проросійські, дай, все, віддай. Нещодавно взяв російський паспорт, тепер отримує пенсію. Заробляє на життя дід Михайло співом. Музика.
Попри усі складнощі, їхати з Криму Михайло Білозор не хоче. Це його дім. Ось і персик на подвір'ї вродив перший рік. Доки зможе, співатиме. Назар Ситник, Олександра Славіна. Для Крим Реалії.